Рішення та обставини, які визначають перебіг подій. Дії, які змінюють історію. Теми, які хвилюють кожного. Слухай щодня, про що говорять у Києві. В програмі «Київ Інтерактив». «Київ Інтерактив». І ми продовжуємо «Київ Інтерактив». Власне, далі ми говоримо, продовжуємо говорити про проєкт «Національний тур кіно заради перемоги». І вже з нами на зв'язку з'являються, зараз я якраз їх поступово виводжу, це Андрій Різоль, співорганізатор туру «Кіно заради перемоги», голова правління асоціації «Дивись українське» та кінопродюсер. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день. О, і також з нами на зв'язку актор, режисер і спочатку повномасштабної війни, начальник служби зв'язків зі ЗМІ 241-ї окремої бригади ЗСУ і один з амбасадорів національного туру «Кіно заради перемоги» Ахтем Сейтаблаєв. Пане Ахтеме, вітаю вас. Доброго дня всім. Так, чудово. Я вас чую і якраз поговоримо. Власне, якраз до нашої включки я трохи слухачам нашим розказав про національний тур, де вже відбулися самі події і те, як планується, власне, в Києві з 22 до 29 вересня, так само підключається до цього проєкту. Пане Андрію, до вас перше запитання. Розкажіть, звідки взагалі виникла ідея і чому от саме в серпні ви розпочали оцей от повномасштабний вже тур національного масштабу? Ну, ідея виникла десь на початку літа, просто організувати все це потребував певний час, а ідея вона базувалась на турі, який ми провели минулим літом, ще до війни. Тоді ми охопили 10 областей і зробили більше 40 кінопоказів в громадах, де взагалі немає кінотеатрів, тобто немає технічної можливості. Ще тоді ми зрозуміли, наскільки це важливо для людей. Ну, а зараз це тим більше. Така увага, вона зараз дуже, дуже треба. А от, до речі, сама роль амбасадора, тому що от я озвучив дуже багато таких відомих кіно та театральних імен, які виступають амбасадорами. От якраз можемо почути, маємо змогу Ахтема Сейтаблаєва. Розкажіть, в чому роль саме амбасадорів національного туру? Ну, по-перше, для кожного амбасадора, принаймні, я так відчуваю себе, це велика честь. Тому що ти відчуваєш радість і гордість за те, що представляєш дійсно якісне українське кіно, як минулих років, так і нове, яке з'являється. Навіть, я знаю, пан Андрій мене виправить, якщо я не правий, навіть глядач може подивитися ті стрічки, які тільки-тільки там щойно вийшли у український прокат. Потім сама організаційна і технічна складова цього проєкту – це доробок українських інженерів, українського виробника. І коли ти дивишся кіно на надзвичайно якісному екрані в будь-яку погоду, коли ти чуєш звук на відповідному просторі, коли ж кінотеатрі з системою Dolby Digital, це ще додатковий левел, знаєте, цих емоцій і гордості за те, що ти причетний до цього. Ну, а саме головне, звичайно, це люди, з якими ти зустрічаєшся, представляючи це кіно або в якомусь місті, або в якомусь селищі, або в якоїсь громаді. Це безпосереднє спілкування з людьми, це розуміння того, що українське кіно як надзвичайно потужний інструментарій для проговорення сенсів, для знаходження спільних цінностей, для того, щоб навіть просто видихнути цей нелегкий час, хоча б на час, коли ти дивишся кіно, і окремі таргетовані програми задля дітей, задля юнацтва, задля дорослих. Ну, ми маємо справу з надзвичайно професійною, потужною, креативною, гідною командою на чолі з паном Різолем. І тому я вдячний, це велика честь для мене.
А от, до речі, розкажіть, як взагалі відбувається відбір фільмів, тому що от я дивився в різних областях, різні фільми показуються, і це взагалі там якась тисячна частина тих українських фільмів, які хотілося б побачити, власне. Але тут ще один такий момент, бачу, що в деяких областях, наприклад, показують ще фільми, такі як «Мати апостолів», «Черкаси», ті, які якраз зняті, власне, про сучасну російсько-українську війну, а в інших от більш такі розважальні фільми, я б сказав. Пане Андрію, можете дати відповідь? Можу. Дивіться, на початку, до початку тура був сформований досить великий, найбільший статусом на зараз, портфель українських фільмів. Це більше 50 фільмів. І кожна громада, кожна військова частина, куди ми збираємося їхати, ми заздалегідь кидаємо цей великий перелік. Даємо посилання на трейлери, описові частини, якщо хтось не бачив це кіно. І громади, і військові самі обирають те, щоб вони хотіли подивитися. Це теж особливий елемент менеджменту проєкту. Немає там заздалегідь затвердженого якогось плану, а глядач може обрати те, що він хотів сам подивитися. От тому відразу у мене запитання до пана Ахтема, як до представника ЗСУ. Розкажіть, як взагалі реагують на кіно, власне, наша армія, коли відбувається якась певна пропозиція фільмів, як вони обирають? І от, до речі, до цього загалом, як вони поставилися до того, що мають змогу на фронті, власне, побачити українське кіно? Тим паче, от, наприклад, я просто з власного досвіду бачу, як в соцмережах дуже багато відео з'являються, як і музику виконують навіть солдатами. Ну, взагалі, культурна програма якось намагаються донести її до фронту. Розкажіть, от, самі відчуття самих солдат, як це відбувається? Люди, які особливо люди, які знаходяться найближчі до місць ведення бойових дій, швидше за всіх, глибше за всіх, переконливіше за всіх, розуміють, що людина взагалі це результат культурного виховання, того культурного оточення, підґрунтя, на якому вона народилася, ця людина, зростає. І потім відбувається, виходячи від того, ну, скажімо так, контента, освіти, яка є частиною культури, власне, яку він отримав до сьогодення. І якраз вони і підтверджують, що, зокрема, кіно це надзвичайно мотивуючий, різноманітний інструментарій задля того, щоб, ну, кожен знаходив кіно своє. Іноді вибір буває неочікуваним, як на мене. Ну, наприклад, ти думаєш, що, напевно, скоріш за все, там, певна військова частина, да, або навчальний центр обере стрічку, яка безпосередньо пов'язана з військовими діями. Ну, або серед сучасних, да, або серед тих, які були зняті раніше. Ні, доволі часто відбувається, роблять вибір в бік або комедії, або мюзикла українського, або, ну, скажімо, такої містичної драми. Тобто смаки доволі різні, і це теж тішить. Тому що це свідчення того, наскільки наші люди все ж таки, особливо в порівні з сусідньої країни, вільні і не зашорене у своєму виборі того, що вони хочуть подивитися. Тобто не як лінія партії, да, сказали, а вони не мають жодного комплексу, що нібито вони повинні, так як вони військовослужбовці, дивитися виключно кіно про військовослужбовців. Ні, це тішить. Знов-таки свідчення, ну, народження вже такої і свідомості кінематографічної, да,
і, власне, ну, намацування, да, вибудова такої, ну, вже певної традиції, да, дивитися українське кіно. І саме вони, як на мене, в певному сенсі будуть от цими промоутерами українського кіно. І зараз вони ім є, ну, тому що вони спілкуються ж між собою, своїми рідними, да, і обов'язково розповідають про те, що от до нас приїжджало, було те-те-те-те-те-те-те. І, ну, це просто охоплення всієї країни. І тому якраз мене тішить така кількість. Я знаю, що там просто команда ледь встигає ухопити всіх бажаючих. Я зараз кажу виключно навіть про військовослужбовців, які хочуть подивитися українське кіно. І це надзвичайно тішить, тому що це свідчення загальної культури. Тобто появи, це ще свідчення, для, як на мене, і народження нової армії. Свідомої, освіченої, розуміючої, що військовослужбовець, а особливо офіцерського складу, має бути широко освічена людина, яка точно знає і здобутки, і культурологічний ландшафт своєї країни. До речі, дуже цікаво. От я бачу навіть в списку, коли обирають подивитися такий музичний фільм «Гусулка Ксеня», і, наприклад, поруч стоїть складний фільм «Заборонений» про Василя Стуса. І от вже на завершення хотів би запитати про ваші плани. Знаю, що сам тур має закінчитися десь у жовтні, але ви обіцяли, що буде продовження. І в цьому ще запитання так само хочу попросити вас проанонсувати саме Київ, що буде з 22 до 29 вересня. Ну, я можу почати. Так, ми планували завершити тур на Покрова 14 жовтня, але та кількість заявок і та увага, і та користь, яку ми бачимо, яку несе тур, а в першу чергу емоційну, як Ахтем дуже влучно помітив, ми вирішили продовжувати цей тур. Треба додати, що тур має дві складові. Перша складова – це наша безпосередньо команда їздить з амбасадорами, здебільшого це саме військові частини або населені пункти, де немає кінотеатрів. Але є велика програма, так звана дистанційна, де у вас, де б ви не були в Україні, в якому містечку чи селищі, якщо у вас є бажання, ви можете написати в оргкомітет, там на сторінку «Дивись українське», наприклад, в Фейсбуці. І якщо у вас є приміщення і там технічні засоби, то оргкомітет надасть і правильний контент, тобто і весь контент в правильній технічній формі, і дозволи, було б бажання. І саме із-за цього, от статусом на вчора, у нас вже було 195 показів тура в 12 областях. Як ви розумієте, за 7 тижнів одна команда не може зробити таку кількість показів. І саме цю форму, дистанційну форму демонстрації українського кіно, ми зараз будемо активно поширювати і в листопаді, і в грудні, і так далі. І окремо зараз випрацьовується системна програма з ЗСУ, з Нацгвардією, з ТРО, що, в принципі, покази, такі покази українського кіно ми хочемо спільно з тими поважними інституціями зробити системно. Тобто з певною періодичністю, умовно, раз на тиждень будь-яка військова частина може отримати ліцензійний контент український і демонструвати українське кіно. А ми вже забезпечимо необхідний менеджмент, необхідні інструкції, консультації, щоб все відбувалося максимально якісно. Тому я думаю, що буде тур значно поширюватися і продовжуватися. Саме завдяки ті емоції, які панує на наших показах. І саме в багатьох випадках завдяки амбасадорам проєкту, які цю емоцію створюють. І треба сказати, що окрім Ахтема, ну, Ахтем у нас, Ада Миколаївна, Богдан Михайлович Бенюк, мабуть, найактивніші амбасадори. Це там вже під 10 виїздів кожної з цих видатних людей вже було. І треба додати, що жодну пропозицію не відмовляють наші амбасадори. Їх значно більше, їх близько 20 взагалі в проєкті присутні. Але оця
Це швидкість відгука, ну от я не знаю, це зараз Ахтем мене чує, але жодного разу з 6 серпня, коли я їм писав Ахтему прохання долучитися до якогось виїзду в якусь громаду чи військову частину, Ахтема знайди знаходився час, і навіть коли його не було цього часу, він передомовлявся, щоб все-таки виїхати до військових і донести цю емоцію. Ну, на фінал можу сказати, що саме емоція, саме слова вдячності, котрі чують військові від кінематографістів, від цивільних людей, вони їх дуже мотивують, і військові в цьому надзвичайно потребують. Їм треба розуміти, що ми всі разом, що ми їм надзвичайно вдячні, що ми всі віримо в перемогу. І це дуже важливо, це і є мета тура, яку ми намагаємося якнайкраще виконувати. Так, дякую вам. Власне, дякую як за саму розмову, так і за те, що ви робите, адже українське кіно доносити якраз українцям, власне, тому що, на жаль, чомусь раніше не так багато уваги звертали на українське кіно, хоча воно просто прекрасне. Тут іншого не можна додати. Нагадаю, говорили з співорганізатором туру «Кіно заради перемоги», головою правління Асоціації «Дивись українське кіно», продюсером Андрієм Різолем та актором, режисером і спочатку повномасштабної війни, начальником служби зв'язків зі ЗМІ 241-ї окремої бригади ЗСУ та амбасадором національного туру «Кіно заради перемоги» Ахтемом Сейтаблаєвим. Залишайтеся на радіо Київ-ФМ. Рішення та обставини, які визначають перебіг подій. Дії, які змінюють історію. Теми, які хвилюють кожного. Слухай щодня, про що говорять у Києві. В програмі «Київ Інтерактив». «Київ Інтерактив».